О, вирішення питання було вчора, що до кінця дня вчора мали її зробити цю дорогу. На даний час, о, ви бачите, яка дорога. Вирішення проблем, оце, що поддони привезли, щоб положили, щоб виїзд. Не дай пожар чи що. Сюди пожарна машина не поїде. Єдиний в'їзд та виїзд із вулиці, і той знищений днями у селищі Оржів на вулиці Лесі Українки прорвало трубу. Місцеві одразу звернулись в ЖКГ, однак згодом пожаліли, оскільки після їхнього господарювання дорога стала непридатною для користування. Більше того, розриту дорогу, за словами місцевих, вирішили засипати сміттям. Це неабияк обурило їх, тож одразу звернулись по допомогу до селищної голови Галини Кидун. Спілкувалися і телефонували, і не тільки я, вся вулиця, всі до неї зверталися. Вона от вчора навіть була, все ми зробимо. Після обіду я приїхала сюди, я вчасно приїхала, коли вони викидали сміття із смітника, що вони привезли сюди, я була шокована. Я так розсердилася, що це було реально. Як так можна сміття людям під ноги кидати? Я не розумію, це поверх цинізму. Розумієте, це неповага ні до людей. Тільки аби люди щоб замовчали і закрили рота, вона поставить галочку, що вона щось зробила. Зі слів місцевих, Галина Кидун виїхала на місце аварії та пообіцяла, що допоможе із вирішенням проблеми, однак згодом перестала брати слухавку. Ми звернулися в ЖЕК, нам ЖЕК відмовляє. Звернулися до голови, голова нам он як помогла. Тупікова вулиця, нема ні світла. Получається, ми проводили самі газ, платимо за газ, самі проводили воду, платимо за воду, каналізацію ми самі вели, платимо за що ми платимо? 46 гривень. Сьогодні в неї прийомний день, вона не прийшла на прийом. Куди нам далі йти? 20 років я тут живу, люди живуть 30 років, і це самі вимощуємо цими лопатами, оце ми дорогу робимо, складаємося по 100-200 гривень і розсипаємо вручну. За що вона галочки ставляє? Аби з'ясувати, чому місцева влада ігнорує звернення жителів Оржева, ми поїхали у селищну раду. Однак Галина Кидун запевнила нас, що роботи з аварійною ділянкою дороги тривають. А затягнулись вони через самих же людей та погоду. Я звернулася до житлово-комунального господарства, вони сказали, що дійсно проблема є. І вони відключили воду у цьому мікрорайоні, в якому живе дана власниця, і просили мешканців, щоб вони не включали води, тому що далі буде просочування йти, і вони не зможуть виконати даної роботи. Але, на жаль, наші мешканці люблять себе, і вони не розуміють інших, тому що в них проблеми цієї не було. Хтось включив воду. Мешканці вже навіть називали прізвище, хто таку пакость зробив. І коли прийшли в п'ятницю працівники ЖЕКу для цього, щоб виконати роботу, виконати її знову ж таки не можна було, тому що води багато не йшло і техніка навіть не могла заїхати, щоб там щось зробити. Разом з тим, від своєї обіцянки Галина Кидун не відмовляється. Каже, тільки настане сприятлива погода, усі недоліки виправлять. Там працівниками ЖЕКу тимчасово трошечки зробили такі умови, щоб машини могли проїжджати. Як тільки настане такий момент, що ми можемо там дійсно прогрейдерувати і підсипати, наприклад, щебінь, звичайно, що ми будемо робити цю роботу. А зараз його кидати просто в болото, я рахую, що немає змісту ніякого. Коли стан дороги на вулиці Лесі Українки покращиться, нині невідомо. Тож поки людям доведеться просто миритись із тим, що з їх дорогою зробили працівники ЖКГ. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.